Олександр Уляков працює електромонтером у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі 2 роки. Чоловік занепокоєний тим, що мають вносити зміни до закону про працю, де роботодавець з власних підстав може звільнити працівника. Говорить, боїться того, що такий закон можуть ухвалити. Це буде свого роду теж стрес, і такий стрес, який, звичайно, вплине на все. І на фінансову сторону, і на матеріальну зацікавленість. І взагалі для людини, не тільки для мене. Для будь-якої людини, як правило, це стрес, звільнення. Я, в принципі, категорично проти звільнення. Будь-якого звільнення, а тим більше без причини, без нічого. Я хотів би, звичайно, щоб почули не тільки глядачі, але й всі люди, і все-таки підтримали мою думку з приводу звільнень. У Києві сьогодні відбулася акція протесту проти прийняття закону про працю. Голова Федерації профспілок Луганської області Валерій Черниш говорить, чому виступає проти прийняття цього закону. А чи не багато преференцій тому ж роботодавцю, при тому, що він платить маленьку заробітну плату і забирає всі соціальні права і гарантії, які у нас повинні працювати на людину по Конституції України? Роботодавцям потрібен механізм, щоб прощатися з недобросовісними працівниками, пояснив міністр економрозвитку Тимофій Милованов. Каже, роботодавець, якщо захоче, в будь-якому разі знайде причину для звільнення. Потрібно легко сходитися і легко розходитися. Нагадаємо, законопроект про працю подав у парламент прем'єр Олексій Гончарук. Документ, зокрема, скасовує паперові трудові книжки. Замість них будуть електронні. Щодо робочого часу пропонують зберегти 40-годинний робочий тиждень, а ще легалізувати гнучкий графік і дистанційну роботу. Вихідні ж має бути не менше як 24 години. Оплачувана відпустка залишиться. Це щонайменше 24 дні. Хоче дозволити звільнити працівника, якщо він двічі за півроку порушить умови трудового договору. Або ж буде відсутній на роботі понад 4 місяці, або 150 днів упродовж робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності. Про звільнення працівника мають попередити завчасно, або ж звільнити одразу і виплатити компенсацію. Вагітних і тих, хто в декреті, звільнити не зможуть. Документ також ліквідовує різницю у зарплаті чоловіків і жінок, якщо ті виконують однакову роботу. Забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, сексуальну орієнтацію тощо. Олександр Гриць, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.